На початку 90-х усі радгоспи підлягали розпаюванню між працівниками. Але тоді, у 1994-му, землі поблизу Кутківців і Пронятина передали виробничому господарстві «Наука», яким керує Тернопільський національний економічний університет. Роками люди оббивають пороги чиновників, щоб повернути паї, які мали б належати їм після приватизації. Вже звертались до Кабміну та Верховної Ради. Знову загострилось питання у 2013-му, коли керівництво університету вирішило здавати ці землі в оренду. Ви доки будете з нами тягнули? Що тут така велика арифметика? Явно обдурили людей! Явно! Люди піднялися. Чому це мають хтось на тій землі заробляти, а нас позбавили фактично незаконно приватизації, і ми почали добиватися відновлення тої приватизації. Сьогодні територія земель колишнього радгоспу складає 1419 гектарів. Люди претендують на третину ділянки, бо невелику частину території вже розподіляють між учасниками антитерористичної операції. Ми сказали, ми не проти для АТО, 84 гектари, 40 гектарів забрали на цвинтар, ми не проти, а ми хочемо, щоб нам дали 588, і ще лишається 500 для держави. Там багато земель, це сільськогосподарські землі, і економічний університет не може їх використовувати згідно закону. Селяни вимагали зустрічі із прокурором. Відтак, проштовхавшись через охорону, увірвалися до зали засідань прокуратури області. Кілька нарядів поліції відразу приїхали охороняти громадський порядок. Щоб стільки років відпрацювати, і нас обманним способом під час приватизації нас передали до університету. Університет земель не обробляє, господарство розкрадене, і це, кажуть, нема злочину. І нас не хочуть признати потерпілими. Слідство тягнеться вже півтора року. Ті всі люди нещасні понаписували заяви до слідователя, а слідователь каже, що ми не є потерпілі. 20 років люди ходять, їздили в Київ, засідала комісія в Києві, мали вже рішити питання і далі не рішають. У нас було до приватизації 458 чоловік, на сьогодні лишилося 258. Кожен день люди старенькі вимирають з надією, то, що вони отримають той пай. Чим ми гірші від кожної людини, яка є в Україні, які одержали пай? Хто нам ту компенсацію поверне? Люди старіють, люди не мають на кусок хліба, пенсії малі, бо в сільському господарстві ніхто пенсій не мав великих. Якщо розпаювання таки відбудеться, то колишні працівники отримують земельну частку у розмірі, який є середнім для області, тобто близько 2 гектарів кожен. Ганна Дмитрівна згідна і на такий пай, хоча мала б отримати 4 гектари. Я працювала 21 рік в радгоспі, моя мама дала 4 гектари землі. Ото від цього. Від Семгала сюди в сторону Кутковець, то мама моя дала 4 гектари землі. Там було, я пам'ятаю, я ще там гонила корову пасти. Досудове розслідування триває більше року, кажуть в прокуратурі. Процес затягується через відсутність оригіналів багатьох документів та розгляду справи по кожній земельній ділянці окремо. Великий обсяг цієї експертизи, і зараз по кожній земельній ділянці ми вирішуємо, чи правомірно видавалася ця земельна ділянка, чи неправомірно. Але зараз в державному користуванні ці землі рахують? Не всі. Деякі земельні ділянки були видані людям. Іншим людям, так. Суд бере до уваги тільки оригінали документів. Тобто, грубо кажучи, якщо в мене не буде наказу оригіналу там про початок приватизації, про зупинення приватизації, я не можу справу направити в суд, тому що перше питання буде судді. Надайте мені оригінал. Немає оригіналу, суд не може брати до уваги ці папірці, грубо кажучи, вже вибачайте за таку лексику. Тобто суд бере до уваги тільки оригінали доказів. Якщо якогось документу не буде, то справа не може направитись до суду, тому що не можна навіть встановити суму збитків, якщо не було оригіналу, навіть оцінки цього майна. Згодом і прокурор області вислухав людей і запропонував спільно з представниками громади заслухати кримінальне провадження та вжити заходів щодо пришвидшення досудового розслідування.